Сьогодні ми переживаємо цей спеціальний день, коли посвячуємо цей будинок для бідних. Яке значення для вас? Як ви пережили особисто? Яке значення теж для церкви має ця подія? Тут у Львові сьогодні це освячення Центру Милосердя у сестер Альбертинок, екуменічного центру Милосердя, має декілька значень. Для мене особисто це теж зустріч з особистим посланником Папи Франциска, який вже сьомий раз в Україні. То це почути присутність, майже фізичну присутність Папи тут у Львові. Декілька днів після бомбардування центра, логістичного центру Caritas Spes у Львові. Це теж такий момент, в якому ми не тільки святкуємо те, що робить милосердя, християнське милосердя, тому що це Боже милосердя. Ми не тільки освячуємо, ми молимось, щоб наші діяння, вони були завжди теж молитвою, щоб Господь сам нас рятував. Тому що це не тільки діла милосердя, це діла, які дають нам, приносять нам мир. Тому що, щоб побудувати мир, щоб захистити Україну від агресора, ми не маємо достатньо зброї. Наша зброя, щоб будувати мир, головна зброя – це Господь. Як в час служби ми кажемо: Господь, якщо хочеш, скажи одне слово, і ми будемо спасені, і Україна буде врятована, і мир буде захищений, і вся країна, вся територія, всі люди. Тому це і діла милосердя, і це молитва, дуже сильна молитва, яка єднає нас всіх, не тільки християн в Україні, всіх віруючих і невіруючих, всіх, що вірять в людство, що вірять в добро, що вірять в Творителя. То я сам вдячний за таку можливість бути тут, у Львові, і освятити разом цей центр. Владико Ісфальдас, є зараз новина про дуже багато розмовляють про цю подію спалення будинків Карітасу, цієї допомоги. Багато теж є негативних, якби, відповідей. Ми бачимо, що люди відповідають на це, що знову спалили, знову вкрали гуманітарну допомогу. Як ви пережили особисто цю новину? Коли ви почули про це? Що ви переживали тоді? Вже зранку я читав ці новини, які і мер Львова Садової публікував, вже було ясно. Потім отримали більше деталей, потім вже в час обіду вже я зміг послати інформацію в Рим, державний секретаріат. Ну, це жахливо, тому що це не перший раз, тому що вже були вже священники в Херсоні мені говорили, наші католицькі священники, греко-католики, римо-католики, що привозять гуманітарну допомогу і не знаєш, чи вона буде розбомбардована, чи ні. Це не перший раз. Тільки тут цей магазин, цей склад був великий, тому що це центральний склад. Тому що це немає можливості зразу послати вантаживок до Херсону, до Харкова, до Запоріжжя. І тому що це теж водії, які співпрацюють з Caritasом Spes, вони всі волонтери, вони працюють протягом тижня. Потім, коли вони мають трошки часу в суботу, в неділю, вони вивозять цю гуманітарну допомогу, доставляють. Тому не завжди є така можливість, як мені об'яснили відповідальні, можливість за один день, за один тиждень всю гуманітарну допомогу перевезти. Тут було 300 тонн гуманітарної допомоги. Це велика кількість. Але коли ми рахуємо цю допомогу, яка вже прийшла в Україну, кількість дуже велика. Наприклад, тільки через кардинала Краєвського, через лімузиняря, який співпрацює з греко-католицькою парафією в Римі, Святої Софії, вони привезли майже 120 великих вантаживок гуманітарної допомоги. Але коли я розмовляю з Caritasом Spes,
кількість перевищає 1000 вантажівок. Потім ще є Caritas Україна. Я вже не знаю, яка кількість. Там набагато більше ще, то це кількості великі. Тому, коли ми говоримо про 300 тонн, які згорили, які були розбомбардовані, це велика кількість, але це теж такий знак, скільки гуманітарної допомоги приходить щодного дня, щодного тижня. І, тому що це і їжа, і генератори, і одяг, і вокна, і різні речі. Тому ми вдячні всім цим нашим благодіям, які допомагають всім нам. Дякую. Дякую. Не будемо.